Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про дніпровських спортсменів, які взяли участь у чемпіонаті України зі спортивного орієнтування. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії Гордій та Єлізар Балабановий, чемпіон та призер командного чемпіонату України зі спортивного орієнтування серед юнаків. Вітаю вас! Так. Розкажіть, будь ласка, коли і де проходив цей чемпіонат, скільки спортсменів брали участь? Цей чемпіонат проходив у місті Світловодськ на позаминулих вихідних. Всього в змаганнях взяло участь близько 350 учасників, але з них саме в чемпіонаті України взяли участь близько 200. Тобто відбір ще був, так? Ні, там просто були ще одні змагання суміжні, в яких приймали участь дорослі також. Скільки тривав цей чемпіонат? Цей чемпіонат тривав з середи по неділю, але самі змагання були лише в середу, суботу та неділю. 3 дні, так. Насичених днів у вашому житті, можна сказати, так, на цьому чемпіонаті. Так. З якою командою поїхали ви, хто був у її складі? Ми поїхали з командою Дніпропетровської області. У складі команди було близько 15 учасників. Ми не дуже знайомі з усіма, на жаль, через те, що останній час ми жили в Швеції, тож так. Але всі з одного ж виду спорту, правильно? Так, всі так, займаються так, саме так, цим. Так, і... так. От як все проходило? Згадайте ті емоції, які виривали у вас. Опишіть самі змагання під час них. Самі емоції під час змагань, ну, саме до старту дуже багато нервуєшся, щоб правильно зробити розминку, щоб все було правильно, потім саме хвилюєшся щодо того, як ти будеш виступати, щоб ніде не помилитися, ну, а потім вже момент старту, і там дуже багато всього забувається. Гордій, за що ви хвилювались найбільше? Ну, це був дуже тривожний старт, тому що вперше, ну не вперше, але за достатньо великий проміжок часу, це перший чемпіонат України, на якому я взяв участь, тому дуже хвилювався, як я виступлю. Відповідальна місія так. була, так? Дуже хвилювалися. Єлізаре, як там все проходило? От з чого почали, де стартували і що потрібно було зробити? Ну, а самі змагання, в нас був престарт. Це, ну, взагалі процедура старту в орієнтуванні, це викликають зазвичай за 3 хвилини, потім за 2 хвилини дають опис контрольних пунктів, так звані легенди, і потім за хвилину ми вже виходимо на стартову лінію, і в момент старту ми отримаємо карту і біжимо. А тут, оскільки це був чемпіонат України, в нас ще був прес-старт. Тобто це нас викликали ще на 2 хвилини раніше, за 5 хвилин до нашого старту, щоб відвести якось в кущі, щоб не бачили, куди саме ми біжимо. Це таке саме завдання, так було? Так, щоб інші учасники не бачили, куди біжать люди з тієї самої групи. Не мали переваги, так. Знаючи, куди потрібно бігти. Так. Ага. В чому полягала далі ваша задача? В чому задача в тому, щоб пройти дистанцію з конкретної кількості контрольних пунктів, позначених на мапі. А скільки їх було? В мене їх було 23 контрольних пункти. І дистанція близько 4 кілометрів. Ага. А у вас? Не пам'ятаю, 16. Мабуть, 17. Так, не пам'ятаю точно кількість. Це залежить контрольний. Так, і як ви це все проходили? Ну, ми отримаємо дуже деталізовану мапу. Там мапа була в масштабі 1 до 5 тисяч, тобто в одному сантиметрі 50 метрів. І мапа намальована за допомогою спеціальних знаків, і вона дуже детальна. І на цій мапі позначені контрольні пункти. І наша задача дістатися за найшвидший час до першого контрольного пункту, там відмітитися за допомогою засобу електронної відмітки і побігти далі на наступний контрольний пункт. І так весь час аж до фінішу. Вам просто треба було бігти чи якісь певні перешкоди ще виконувати? Ну, це ліс. Так. Там він сам є перешкодою. Тобто десь... Густий, вам щось заважало там. Ну, так. Ну. Наскільки це складно було? Опишіть просто. Не всі знають, що це, як це проходило.
ну, що це? Там були перешкоди, тобто основною перешкодою було не якісь там бар'єри чи нагинатися, пролазити. Основною перешкодою було, щоб бігти правильно, найшвидшим варіантом. Тобто можна було бігти по дорозі, і це було швидко і легко. Проте це могло бути довше. Так. Тобто потрібно було вибрати оптимальний варіант, який буде не найкоротшим, та не найлегшим для проходимості, щоб він був оптимальний за часом. В лісі в перший день на спринті там було дуже багато кущів. Дуже багато акації. Так, з колючками. Пошкодились? Не дуже. Трохи є. Ну, тобто основна перешкода, так, це була акація, ну і сам ліс сам по собі, тому що іноді, коли дивишся, коли стоїш на доріжці, це досить просто зрозуміти, де ти, тому що ось доріжка, там десь є будинок, ти його бачиш, знайшов північ, і все зрозуміло. А коли ти десь всередині в кущах, це може бути трохи складніше. А якийсь захист у вас був, можливо, на колінники, шоломи, щось, щоб вам не пошкодило, око не вибило, там не накололись на щось? Ну, в мене захисту це були окуляри, тому що мені треба бігати в окулярах, тому я бігаю в окулярах, і це такий собі захист. Так. А так, взагалі була рекомендована закрита форма одягу. Це, тобто, мають бути штані і футболка. Ну, звичайно, зі спеціальних матеріалів. Але, в принципі, ніякого захисту немає. Комарі не кусали? Для цього є спрей. Так, з цим ми запаслися. От саме ваша задача була гарно орієнтуватися в карті, пройти цей маршрут, так і відзначитись, відмітитись на цьому. Чи важко було з орієнтуванням? Де, можливо, виникали складнощі? Компаси, можливо, про вас якісь були? Чи що вам допомагало зорієнтуватись вчасно і правильно? Так, в нас був компас. Щоб зрозуміти, як. Щоб карта співпадала з місцевістю і була зорієнтована в одному та самому напрямку. На північ. Так. Потім були, типу, великі орієнтири, дороги, будинки. Це з легких орієнтирів, щоб зрозуміти, де ти. Угу. Проте, звичайно, потрібно було використовувати інші, такі як різні види лісу, кущі та чистий ліс. Форми, рельєф різні, тобто, коли на місцевості є якась яма, навіть дуже маленька, чи якийсь, чи щось іще, ось будь-яка форма рельєфу, то вона, скоріше за все, буде позначена на мапі, і за допомогою її можна буде зрозуміти, де ти. Де ти знаходишся. Да. Ну, і от найскладніше, що було там саме зорієнтування, це був... Там був один такий великий яр, який був повністю зарослий акацією, і в ньому були дуже круті схили, і дуже багато, він був дуже розгалужений. І орієнтування проходило саме в ньому всередині. І було дуже складно зрозуміти, в який саме... бік рухатись, ну, далі, так? Ну так, тому що він всередині виглядає як такі довгі коридори. Тобто, чи направо, чи наліво, і воно все однакове. Ніби лабіринти, які вас плутають, так? Збивають шляху. Ну так, воно було дуже, дуже складно. Потім, ну, або, як це звичайно буває в орієнтуванні, існує декілька варіантів руху. Тобто, можна бігти прямо, або справа, зліва. Ну, і там в яру було досить багато варіантів, що можна було бігти прямо, це було близько 100 метрів, а можна було бігти навкруги, і це було близько 200, 300 або 400 метрів. І спочатку я думав, ні, ну я ж можу бігти прямо, чим би ні, це буде швидше. Але після перших 2-3 КП я зрозумів, що бігти навколо буде набагато швидше і правильніше. А були такі моменти, в які ви, можливо, розгубилися, що думали, що все, загубились, дезорієнтувалися і вже не знаєте, куди от рухатись далі, так, застигли на місці? Ну, такі, особисто в мене такі моменти зазвичай бувають десь саме не в спринтерському орієнтуванні, а десь в лісі. Зазвичай посередині болота. Тобто там стоїш і взагалі не розумієш. А тут це все ж таки спринт, тут немає такого відчуття, що все, я тут сам. Тому що ти все ще чуєш, як їздять машини, як десь ходять люди. Тобто воно складно саме зорієнтуватися, де ти саме. Але ти зрозумієш, що якщо це вже все, то ти можеш кудись вийти і тобі там допоможуть, або хоча б ти приблизно розумієш, в який біг тобі рухатися.
Тут все допомагає. І очі, да, і слух, да, і відчуття, ну, так, так. І ноги, і руки. Все допомагає. Так. Відбуватись від акації, руки, ну, звісно, теж допомагають. А були моменти, коли вам доводилось повертатись? Припустимо, ви прийшли на одну точку, але зрозуміли, що це не та, і ви неправильно рухаєтесь, і ви повертались на попередню. В мене була така ситуація, про те, що я прийшов не на правильну точку, а я пройшов мою точку. До того прийшов знато далеко, і мені довелося повертатися назад. Це, ну, помилка була достатньо велика. Я думав, що тоді, я думав, що я вже типу, програю дуже багато, тому що це була коротка дистанція. І зазвичай ж там 30 секунд це вже може бути середина списку, а навіть не початок, так, в протоколі. І в результаті? Ну, так. Що в результаті, говоріть? В результаті я виграв все ж таки. Тому виграв? Що, так. Не здався, побіг назад, знайшов своє КП і далі біг дистанцію ще краще. Так. І ви чемпіон, правильно? Так. Що ви здобули? Медаль, грамоту. Титул. Титул. Медаль золоту, срібну, яку? Ну, медаль за перше місце, участь, проте воно, звичайно, не з справжнього золота. Так. Єлізаре, що ви здобули? Як пройшло все у вас в результаті? Я став другим на чемпіонаті України, і це дуже прикро. Тому що я знаю, де я міг би пробігти краще. Ну, я отримав так медаль за друге місце, за друге місце, титул, можливо, ну і грамоту. Як все те саме. Свої помилки зрозуміли на майбутнє, так? Які можна врахувати і що так, зробити? Так. Хто були вашим конкурентом? Кому ви поступилися місцем? Чесно, я не знаю. Не пам'ятаєте, тобто, так? Я дуже довго жив в Швеції останні два роки. А от як оцінювали все, хто виступав суддями, на що вони зважали, на які критерії? Єдиним критерієм був час проходження дистанції. Тобто, якщо ви правильно відмітились на всіх контрольних пунктах, то все там... Все електронно фіксувалось, так? Так. То єдиний критерій був час, за який ви це зробили. Тобто, потрібно так. Або якщо, ну, звичайно, що були судді, які дивилися за вашим дотриманням правил, тобто не можна було якась спортивна доброчесність, щоб не порушувати правил, бігти, не бігти там, де це не дозволено, і все. Тобто, якщо вас не дискваліфікували за порушення правил, то все. Були такі випадки? Саме за цим чемпіонат України я не знаю. Але раніше так були, і це досить часто відбувається. За вашу історію спортивної кар'єри ставались, так, такі випадки? В мене особисто ні. От ви говорите, що ви мешкали за кордоном. Який був шлях до цього чемпіонату? Як же ви тоді готувалися до нього, як ішли, і що перед цим робили? Звичайно, що ми тренувалися. Це зазвичай і бігові тренування, просто як схожі на легкоатлетичні в якійсь мірі. А також це були тренування в лісі на місцевості. Звичайно, в Швеції місцевість трохи інша, але це в. Ну, але все одно це ліс, робота з картою, тобто це допомагає. І так, ну і звичайно, ну і технічна робота саме з картою місцевості. Тобто нам наш український тренер надіслав зразки мапи, що будуть саме на цьому чемпіонаті України. І ми змогли, і ми мали можливість їх пороздивлятися, попрацювати над ними, зрозуміти, де краще бігти, де ні. Гордій, це ваш перший досвід в таких змаганнях? Ні, я не вперше вже на участь в чемпіонаті України. Це в другий раз, коли я займав призові місця в персональному. Ні. Так, брат підказує, що ні. Взагалі, коли почалась ваше спортивне життя, спортивна кар'єра в цьому напрямку, розкажіть, і з чого все почалось? Чому ви вирішили цим займатися? Батьки. Батьки? Батьки, орієнтувальники. Так. І мама, і тато. Тому цікавий спорт, чому би і ні. Батьки також спортсмени, так? Так. І ви, брати, продовжили династію так батьків і теж подалися в спорту. От за весь час спортивного життя, які маєте вже нагороди, медалі, кубки, можливо, чи можете похизуватись, скільки їх? Їх достатньо, проте не дуже багато. Таких, щоб прям якимось можна хизуватись, то це в мене
в 21-му році на чемпіонаті України теж в Трускавці, тільки в мене там теж були призові місця за спринт та за супер, як це, спринт, скорочену та довгу дистанцію. Так. Єлізара, ви? Мабуть, таким ще я можу пишатися, це мої призові місця чемпіонатів України. В, по-моєму, 20-му чи 21-му році я став чемпіоном України на довгій дистанції. І ще за рік до того ще раз став чемпіоном України на довгій дистанції. Ну і зараз тут. Вже така третя ваша гідна нагорода, якою ви можете пишатись, так? Мабуть, що так. Так, додому прийдете, порахуєте під свої нагороди і будете знати, чим дійсно можна пишатись. От за що вам подобається цей вид спорту? Чим він для вас полюбився? Це як змішаний вид біг, та там, де потрібно думати. Тобто ти не просто біжиш по доріжці прямо і знаєш, куди де потрібно бігти. Це цікавіше, коли ти біжиш і ти якось думаєш, куди, як. Це ще дуже. Коли ти біжиш, то там, зазвичай, всі бігуть паралельно, і ти бачиш, ти чи перший, другий, ти це просто можеш порахувати, дивлячись на інших учасників. А в орієнтуванні, зазвичай, ти біжиш сам в лісі, працюєш на максимум, тому що не знаєш, як біжать інші. І так. Насолоджуюся природою трохи, коли є можливість. Не дуже насолоджуюся, якщо чесно. Ну, а мені подобається орієнтування своєю різноманітністю. Тобто майже кожен старт – це якась нова місцина, новий ліс. І воно все виглядає по-різному, і мені подобається це, що воно постійно щось нове. Тобто, як сказав Гордій, тут потрібно думати, тут дуже багато залежить від себе, це така боротьба постійно з собою. І це дуже багато нового постійно. Тобто, якщо це стадіон, то він один і той самий постійно. Ну так. А ліс? Так. Особливий, так. От які ваші подальші плани? Над чим зараз працюєте? До чого готуєтесь? Можливо, якісь попереду нові змагання і ви тренуєтесь? Ну, прямо зараз ми... Відпочиваєте після чемпіонату, але ж попереду. У вас якісь плани, які ви ще хочете досягнути? Ми продовжуємо тренуватися. Так. Ось ми вчора тренували, ми постійно майже тренуємося. Тож, ми не можемо сказати, що ми просто відпочиваємо. Але я не знаю, як чесно, то які в нас будуть наступні змагання. Тобто ми просто тренуємося, щоб потім, коли ці змагання прийдуть. А на чемпіонат світу чи не мрієте потрапити? Чи немає такого плану? Мріємо, тренуємося, сподіваємося. Тому бажаємо вам ще більше гарних результатів, більше здобутків. Пишаємось нашими спортсменами, які привозять дійсно класні нагороди і представляють нашу Україну, наш регіон на таких змаганнях. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про дніпровських спортсменів, які взяли участь у чемпіонаті України зі спортивного орієнтування. В гостях нашої студії були Гордій та Єлізар Балабанове. Гордій – чемпіон, Єлізар – призер командного чемпіонату України зі спортивного орієнтування серед юнаків. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!